Товариство, я голова підкомітету з питань державного боргу і фінансування бюджету. Дуже популярна тема державних боргів. І дозволю собі наприкінці цієї дискусії підсумувати сказане. Ніхто в цій студії не сказав, і я цього не скажу, що це бюджет ідеальний. Країна, яка переживає існуючі соціально-економічні умови і війну, не може мати хороший бюджет. Ми дійсно мало отримуємо і ділимо достатньо скромний по міркам любої країни світу, Європи, Америки, пиріг на видатки, яких завжди більше, ніж цей. Що стосується додаткових витрат, то завжди до моменту прийняття бюджету є ймовірність внесення змін до останньої, по суті, хвилини. Єдине, що до першого читання, щоб розуміли люди, впливають на прийняття бюджету народні депутати, які мають по регламенту до 1 жовтня подати свої письмові пропозиції. Потім на 15 жовтня підводиться риска, і після цього, коли приймається бюджет в першому читанні, він переходить на сторону Кабінету міністрів, які або погоджуються з нашими пропозиціями, або не погоджуються і пропонують свої. Що відбулося? Бюджетний комітет, а потім і весь парламент проголосували в парламенті висновки, бюджетні висновки, згідно з якими уряд доопрацював бюджет і додав 2,8 мільярда гривень, які пішли на що? От говорили про медичну академію наук, плюс 817 мільйонів гривень. Це між першим і другим читанням пропонується, це згідно з нашим рішенням народних депутатів. Але порівняно з минулим роком мінус 200. Плюс ми маємо з того, що ми проголосували в першому читанні. Давайте зараз не обговорювати того, що нереально зробити. Плюс оці видатки по дитячим протитуберкульозних санаторіям – 477 мільйонів гривень. Плюс Генеральна прокуратура, погоджуюсь, 364 мільйони гривень. Але там нема ще таких великих видатків. Но при этом вам прописали, откуда эти деньги будут взяты? Звичайно. Друга частина, що запропонував уряд? Людей, з акцизів, сигарет. Оті суми, які я говорив, 9 майже мільярдів гривень і 11 мільярдів гривень – це медична і освітні субвенції, це зведений бюджет місцевий і державний по всій державі. Тепер звідки ми пропонуємо це взяти? Чи уряд, верніше, перепрошую, пропонує це взяти? За рахунок чого? 4 мільярда гривень з Нацбанку. Додаткові доходи між першим і другим читанням. Я був один з тих 6 нардепів, які запропонували. Я вважаю, що Нацбанк це потягне. Друге, дивіденди 1,6 мільярдів гривень. І, власне, доходи від підвищення мінімальної заробітної плати дадуть можливість додатково залучити 20,3 мільярди гривень, з яких 9,4 – це... Сергій, я вас услышав. Спасибо.